список кандидатів на посаду британського прем'єра скоротився до 2 претендентів. Обидва – екс-міністри закордонних справ Борис Джонсон та Джеремі Гант. Останнім з перегонів вибув Майкл Гоу. При цьому він набрав лише на 2 голоси менше, ніж Гант. Його підтримали 75 депутатів Торі. За Джонсона проголосували 160 членів парламенту. На фінальному етапі прем'єра обиратимуть на загальнопартійному рівні. Переможця визначать 22 липня. Він очолить поліцилу та уряд Сполученого Королівства.